кожен громадянин в день виборів 28 жовтня, починаючи з 8 години ранку, може прийти на свою виборчу дільницю і здійснити своє волевиявлення. Потрібно розуміти, що законом прибувати на виборчій дільниці йому дозволено рівно стільки, скільки йому потрібно для власне здійснення цього волевиявлення. Тобто, як тільки виборець проголосував, йому потрібно покинути виборчу дільницю. Прийшовши на виборчу дільницю, йому потрібно зорієнтуватися, знайти відповідний стіл із членами ДВК, де лежать, на якому, в якому знаходяться списки виборців відповідно до його виборчої адреси. Як правило, на цих столах висять таблички з назвами вулиць або номерів будинків відносно до вулиць. Після того, як він підходить до цих двох членів виборчої дільниці, один з членів виборчої дільниці просить пред'явити йому документи, які посвідчують особу, громадянина. Після того, як була встановлена особа, так ми це називаємо, от його знаходять в списку виборців, так після цього другий член виборчої дільниці, який відповідає за виборчі бюлетені, заносить у так званий відкріпний талон на виборчому бюлетені, заносить своє прізвище, так, ініціали, розписується. Ось це дуже важливо. Виборець має бачити, що член дільничної виборчої комісії заносить ці дані. Також заноситься номер виборця відповідно до списку виборців, за яким він відзначений в списку виборців. Після цього виборець має також розписатися на цьому відкріпному талончику. Ось. І тільки після цього член дільничної комісії відриває бюлетень від цього талончику. Так, відкріпного. Бюлетенів має бути два. Один за конкретну особу, депутата, так, якого ми обираємо відповідно до округу. Другий – це, простіше кажучи, за партію. От. Після цього, як виборець отримав бюлетені, він йде в кабінку для таємного голосування, де здійснює своє волевиявлення. Якщо громадянину потрібно через певні фізичні вади допомога, він повинен попередити про це голову комісії, секретаря або заступника голови, я маю на увазі дільничу виборчу комісію. Ось після цього йому дозволено зайти до кабінки для голосування з іншим виборцем. І тільки з іншим виборцем, ним не може бути спостерігач, не може бути кандидат, уповноважена особа і будь-хто інше. Тільки виборець з іншим виборцем. Після того, як волевиявлення було здійснено, так, воно здійснюється шляхом проставлення позначки в квадратику відповідно до кандидата або відносно партії. Виборчі бюлетені опускаються в урну для голосування. Їх буде декілька, як правило, і насправді виборець може в будь-яку з них закинути свої виборчі бюлетені. Потрібно ще розуміти, що на виборчих дільницях цього року працюють камери, от, але виборець повинен розуміти, що ці камери не фіксують його волевиявлення в кабінці, і так само ці камери не дозволяють побачити, як саме проголосував виборець, коли він кидає ці бюлетені у виборчу скриньку. Тобто зберігається таємниця голосування. Абсолютно. Після того, як він проголосував, виборець може покинути виборчу дільницю. Голосувати виборці можуть до 20.00, включаючи 20.00. Справа в тім, що член дільничої виборчої комісії о 20-й годині вийде за межі дільниці і запросить усіх інших виборців, які ще не проголосували, до дільниці. Якщо виборець випадково проголосував не так, як хотів, так, тобто помилився, він має право замінити виборчий бюлетень. Для цього йому потрібно підійти іще раз до тих самих членів дільничої комісії, які йому видали бюлетень, написати відповідну заяву. Член виборчої дільниці повинен цю заяву прийняти, от складається акт. От, в якому визначається, що виборець помилився, йому видається інший виборчий бюлетень, а бюлетень, де була помилка, він погашається, ну і, скажімо так, вважається як невикористаним бюлетенем при підрахунку. Ось, поміняти бюлетень виборець може тільки один раз.